Це потрібно було стрім якийсь робити. Скажи, Шарп точить ніж 6 годин. Народ, напишіть в коментах, якщо ви хотіли бачити подібний стрім. Я теж сприймаю це як певну медитацію. І мені особисто більше подобається, коли ніхто не зависає там над тобою, не дивиться, як ти точиш. Віддалі точити наодинці, без зайвих свідків. Але коли ти людина сімейна, Дякую, поточив. рідко виходить нормально поточити, коли ніхто на тебе не палить. Хтось бігає біля тебе. Але розумієш, це не зовсім безпечно, коли ти точиш і хтось там... Коли ти людина сімейна, треба навчитися поточити швидко. Тому що часу в тебе якби Абсолютно небагато. вірно. Швидке точіння – це якраз таки одна із запорук сімейного щастя. Привіт, наші любі глядачі. 58-ма гостра каша, і вона буде цікава всім тим, хто хоче мати свої ножі гострими, але не хоче переплачувати Григорію Сої. Правильно, Гриш? Абсолютно вірно. Чисельні прохання в коментарях про якісь пояснення деталей загострення ножі, вони не залишаються непоміченими. Врешті ми вирішили зняти ще одну гостру кашу про загострення, але в цікавому форматі, який, здається, ми раніше не пробували. У нас є Ендрю Шарп. Новачок, такий як багато з вас. Якому турботливі колеги подарували заточну систему в надії, що він доєднається до нашого заточного братства, але він не захопився цим ділом. На відміну від мене, який мав необережність якраз таки захопитися подібним ремеслом і на сьогоднішній день, мабуть, перегострити не одну тонну ножів. У мене, на відміну від Шарпа, постійно відбувається потокове загострення ножів, і я трошки орієнтуюсь в якихось базових моментах, як зробити з тупого ножа гострий. От, власне, сьогоднішня гостра каша буде побудована таким чином, що Ендрю Шарп буде точити свій ніж Скіф Predator, яким він там рубав кущі недавно, який вже трохи затопився. Він буде робити це так, як він бачить процес загострення, а я по ходу процесу буду вносити певні корективи, якщо я буду бачити моменти, які мені не подобаються. Або, наприклад, він буде робити щось відверто неправильно. Відповідно, давай ще докажу. Відповідно, всі, хто хотів отримати якийсь інструктаж по загостренню або якусь детальну інструкцію, от ця гостра каша, це по суті і є детальна інструкція для новачка. От якщо ви саме той ножеман, який нещодавно придбали свою першу заточну систему, щось там пробуєте гострити, і вам не вистачає когось з досвідом, хто міг би прям в режимі реального часу бути з вами і вказувати на ваші помилки, то не перемикайтесь. Посмієтеся разом з мене. Так, народ, проста, легенька заточна система для початківців. В даному випадку у мене Ruixin Pro, до 2000 гривень, наскільки я пам'ятаю. Правильно буде отак от. Просто Ruixin, без Pro. Загалом Ruixin – це доступні, легкі заточні системи для початківців. Власне, для мене. Набір каміння, ноунейм, китайські алмази, оксиди, алюмінію, мабуть, я не знаю, вони не промарковані, але це найдешевші камінці на бланках для таких систем. І там кілька натурального каміння, ми їх потім розглянемо далі. Ніж, як Гріша вже сказав, Predator від Скіфа, до якого ми докладали своїх дизайнерських, так би мовити, навичок. Ну, це ще не Пелтонен, але теж досить непоганий ніж. І тут D2. Тобто ми взяли таку середню сталь, і не просту, і не складну, орієнтуючись знову-таки на середній гаманець. Щоб захопити якомога ширше коло зацікавлених людей, тому що D2 – одна з найпоширеніших сталей, і якщо йде мова про загострення, то вірогідніше вам потрапить саме D2, або ви будете гострити свій ніж саме з D2 досить висока, мабуть, більше, ніж будь-яка інша сталь. Угу. Але почнемо з пенька. Почнемо з пенька жмиха. До речі, я знаю, що багато хто з вас дивиться пеньок і жмих, а потім перемикає чомусь гостру кашу. Ми поки що не розробили механізм виявлення таких глядачів, але я сподіваюся, ми будемо якісь санкції вносити, тому що, що це врешті-решт? Хто з вас не додивляється гостру кашу? Це ж просто якась ганьба.
Також хочеться оголосити певні моменти, пов'язані з пеньком ганьби і тривалим очікуванням. Зрозумійте нас правильно. Подивіться, скільки ножів на цьому пеньку і скільки їх в коробці. Мова йде про десятки ножів, а гостра каша виходить не кожен день. Тому якщо ви відправляєте ніж на пеньок ганьби, майте на увазі, що вірогідність, що ви побачите свій екземпляр в наступному випуску гострої каші, невелика. Можливо, доведеться чекати місяць, 2-3, рік. Будьте до цього готові, будь ласка. Але всі ножі без виключення, які ви відправляєте на рубрику «Пеньок ганьби», опиняються в цій коробочці. Під назвою «Як воно ріже». Навіть якщо це бренд дотичний до наших брендів. Так. Ну що? Давай я оберу пеньок, а ти обереш жмих. Добре. Домовились? Домайзер пеньковий. Що тут у нас? Що тут у нас? Опа! Така коробочка, хтось відправив новою поштою. Аж страшно зазирати туди. Йоли-пали. Бери це, я пошукаю, хто відправив. Там Ні, ще щось? Там і відправив, і отримав одна людина. Made in China. Слухай, це дуже дивно. Пакетик якийсь такий, знаєш, як наче для речових доказів, але з лейбочкою характерною для Аліекспреса. Made in China, звісно, як же це може бути інакше. Ну, вже видно, що там класний екземпляр для пенька ганьби. Я вже бачу, це шикарне поєднання. Там ще записано. Давай. Шикарний просто екземпляр ножа. Оцей от батон-лок з 2 кнопочками. Якесь око в полотні клинка. Оціни ці насічки. Давно я такого. Мальтійський хрест, дивись, це замислювалося як байкерський ніж з полум'ям характерним. Полум'я, око, тут якісь окультні символи, штопор, само собою, ліхтарик, відкривачка. Подвійна відкривачка. Подвійна відкривачка і штопор. Ти уяви, тобто повний спектр інструментів для відкривання алкогольних напоїв тут в наявності. Уяви собі. А що підсвітити можна? І ліхтарик, щоб, підсвітити. Ліхтарик не працює, тому нічого він вже не підсвітить. Або, можливо, це, не знаю, може він в якомусь інфрачервоному спектрі? Можливо. Може це для якихось сил спеціальних операцій? Скоріше за все. Але точно. По вилученню контрафактного алкоголю чи що? Яких сил? Або це сили по вживанню контрафактного алкоголю. Можливо. А що там на клинку, я бачу, дуже багато... На клинку зображено індійський слон якийсь написано. Чай, принцеса. Тобто індійський слон і мальтійський хрест. Ну, логічно. Голді Елфат. Щось тут взагалі. Я не знаю, якою це мовою написано, але вказано номер патенту. Тут навіть якийсь патент. Давай потім, якщо буде час, загуглимо, що це за патент. І якщо це щось цікаве, ми ще причепимо. Давай прочитаємо пояснювальну записку. Доброго дня, представляю до вашої уваги оце. Цей корч з історії був віджат у браконьєрів на теренах ще вільної Луганщини, десь в 2012 році. Тобто це раритет прямо. Дійсно історичний. На річці Сіверський Донець, в районі ще тоді неокупованого Города Щастя. Ну, так написано, Города Щастя. Браконьєрські сітки були розрізані цим же ножем. Тобто інструмент... Забрали і цим же ножем порізали сітки. Знімаю капелюха. Щодо самого ножа, зацініть цей глаз Саурона та круту мультитульну можливість відкривати вино з підсвіткою. Вино з підсвіткою. Потужно. Ну, вино з підсвіткою, здається, у нас уже не вперше, але от така відкривалка в стилі радянських, я пам'ятаю, такі були відкривалки, це от вперше. І око Саурона – це моща, звісно, це так. моща. Боже мій, ніж на Луганщині різав браконьєрські сітки. Це просто. Я подекуди дивуюсь, от у подібних ножів історія цікавіша, ніж моє життя. Просто у них настільки насичена якась зміна власників, якісь події. Там він був у браконьєрів, потім його забрали, цим ножем різали якісь сітки, потім він сходив, не знаю, походу він валявся якийсь час, десь нікому не потрібен. І врешті-решт людина, яка мала в себе цей ніж, побачила нашу програму «Пеньок ганьби» і вирішила, що йому туди, власне, і дорога. Так. Знаєш, що ти не зміг прочитати? Тому що тут Golden Elephant написано десь з 8 помилками.
Я, інтуїтивно я це розумів, але я читав так, як написано. Ну, це правильно. Що ж, суцільно-металева конструкція, батон-лок, запобіжник, все по китайській класиці, накладки з алюмінію, темлячний отвір, накладки з алюмінію з такою насічкою а-ля, як це? Як накатка на якихось сталевих листах. Щось таке, як на ручках від гантелі. Щось мені нагадує. Старого такого формату. Оці вибірки, які класно врізаються в великий палець, ну що, тут в чому мінуси? Ідеально. Просто немає. Вкотре дивуємося, як класно глядачі зрозуміли нашу ідею з цим пеньком. Прекрасний взірець, просто, на жаль, глядач не підписав, як його звати. Але я думаю, він точно впізнає свій екземпляр. Так. Дуже дякую. Достойний, прям достойний кандидат. Гідний пасажир для пенька. Так. Change. Отак потихеньку наші інсталяції обростають м'язком. Вони вже досить суттєво важать. Та треба вже якийсь придумати візочок, знаєш, типу з колесиками, щоб його реально викатувати. на колесиках будемо завозити. Тримай. Да. Наступна рубрика «Жмих ФМ». Радіохвиля, яку він вже не почує. Так, дістаємо чергового окупантського ножа. Знову китаєць, знову окупант купував його сам. Switchblade китайський. О, нічого, з мікроліфтом ніж. Ну, це такого ще не було. На жаль, він навіть на відміну від цього кружальця на унітаз, він до кінця не відкривається. Але мікроліфт присутній. Так, замикач. Окупантський ніж з ефектом кружальця на унітазі. Дивись. Клас. Ну, взагалі. Я розумію, чому він у нас опинився, Гріш. Stainless Steel, накладки з пластикового рогу. Механіку ви вже побачили. Ну, класний варіант. Приходьте ще саме з такими ножами. Ні, краще не приходьте взагалі. Не приходьте взагалі, але якщо приходите, то от саме з такими ножами. Знаєш, ніж для людини, яка не вирізняється швидкістю своїх думок. Це такі люди, які повільно про все думають, щось там. Ну, слухай... Якась раптова ситуація, термінова, потрібно щось відрізати, пасок безпеки, там щось, питання життя і смерті. В тебе і ніж так є. Там витікає хтось. Зараз ніж майже готовий. От ще трошечки і буде ніж. Ну, так він дочекався до Жмих ФМ. Да, чекав. От чи знав він, що буде його доля така? Я думаю, не знав. Не встиг подумати просто. Мікроліфт занадто плавний. Як завжди, причепимо посилання на активну банку. На активну банку збору для хлопців та дівчат, які присилають нам ці ножі на Жмих ФМ. Єдиний союзник України – власна армія. Союзник армії – український народ. Ви посилюєте нас, ми тримаємо фронт. Підтримай збір першої роти спецпризначення бригади Азов, що веде запеклі бої на турецькому напрямку. Працюємо і боремось разом задля спільного майбутнього. І тим самим роблять цей світ трошки кращим. Закиньте по пару гривень, а ми поїхали до загострення. І ще одне маленьке оголошення. Пам'ятаєте, в попередній гострій каші ми розказували про бокер EDK Золінген Магнакат за якісь просто смачні гроші. І на даний момент більше половини тієї поставки, що їде, вже як передоплачено. Так. Вже люди передзамовили і оплатили. Тому і це не маленька поставка, це велика поставка. Там мова йде про сотні ножів. І загалом за 2 доби більше половини люди вже собі забронювали і оплатили. Тому майте на увазі, якщо ви хочете цей ніж, то вам потрібно... Хоча на момент виходу цієї гострої каші вже не буде, мабуть, вільних екземплярів. Ну, побачимо, так. І друга приємна новина, що їде не менш легендарний бокер Бронко, і на нього теж вчора, за день до цієї зйомки, відкрили передоплату, так що не беріться і формуйте собі ідеальну спарку, як у мене, Бронко плюс EDK. Тобто ніж настільки ажіотажний, що навіть я, працюючи в офісі цієї компанії, двічі не встиг на поставку собі купити. Тобто, майте на увазі. Так. Погнали. Жмихи. Про
Починаємо. Про систему сказали, про ніж сказали, про камні сказали. Тут у нас судочок з-під свіжого м'яса, свіжо вимитий з водою для замочування каміння. У нас є кутомір, у нас є маркер, який, можливо, нам не знадобиться сьогодні. Скоріше за все, ні. Є ключик. Цього достатньо, Так, щоб так. почати гострити. Єдине, що з цього приніс не я, а Гріша, ось ця рожева мочалка. Правильно? Я її приніс. Це був жарт, Гріш. Розслабся. Окей, кріпимо ніж. Значить, два слова про свій досвід. На сьогоднішній день мій досвід з роботою з системою складається з приблизно 10 загострених дешевих кухонних ножів, дешевих і недорогих, і одного ножа загостреного складня, це був Zancudo з D2. Все. Я поки буду монтувати, я тобі розкажу, який досвід я виніс власний загострення, а ти скажеш, чи це правильно, чи це неправильно. У мене вже є певні коментарі. Ну, типу, ти ніякий малярний скотч не використовуєш, правильно? Ні. Тут є два підходи. Якщо це ніж твій і суто робочий, і під час загострення тобі не страшно, що на ньому з'являться якісь додаткові подрябки, можна робити так. Якщо це, наприклад, ніж не твій, твій друг попросив заточити тобі Щоб ніж. не подряпати поверхню? Так, і ми задумуємось про те, щоб зберегти фінішну обробку клинка, бажано малярним скотчем його замотати і тільки потім притискати. Тому що тут у тебе сталеві затискачі. На моєму Хабстоні вони алюмінієві. Вони не так дряпають цю історію. А коли сталь притискається таким силовим методом до сталі, є вірогідність пошкрябати його. Ну, бачиш, я знов-таки, з тої точки зору, що я для себе це роблю, я про це навіть не замислювався, коли це робив. У мене теж розділяються ці поняття. Якщо мені треба на швидкоруч вкинути на Хабстон свій робочий ніж, той самий, от скіф, я, мабуть, не буду його маляркою обмотувати. Я прямо так от його затисну, відразу за сталь та й буду точити. Якщо це ніж не мій, і людина цінує цей ніж і хотіла б, щоб він їй повернувся в такому ж самому стані, як вона його віддала, він буде обліплений маляркою повністю. Тобто до цього набору ми даємо ще малярний скотч? Бажано, дуже бажано його мати. До того ж, сам по собі малярний скотч, він може бути використаний, наприклад, при роботі з дерев'яними бланками. Отакі от є бланки, на них можна ліпити малярний скотч, а вже на поверх малярки намазувати абразивну пасту. Є і такий метод. Насправді ціла купа, і ми не претендуємо на якусь єдину правильну думку. У нас є певний досвід, і ми, власне, хочемо своїм досвідом поділитися з вами. І будемо дуже вдячні за конструктивні доповнення там от в коментарях. Якщо ви дивитесь нас і вважаєте себе теж толковим заточником професійним, будь ласка, поділіться своїм досвідом. І, можливо, вийде така ситуація, що я буду щось підказувати Андрію Шарпу, а ви будете щось потім підказувати мені вже в коментарях, тому що я себе не вважаю там якимось богом заточки, найтоповішим заточником в Україні. Я знаю багато людей, які значно вищі в цьому плані за мене по досвіду. І вірогідність, досить висока вірогідність, що ви, власне, це і дивитесь. Тому, по-перше, привіт. А по-друге, давайте от якось разом сформуємо ідеальний гайд по загостренню ножів. Для новачка. Для новачка. Гріша трошки так применшує свої можливості. Я скажу, що між мною і ним на даний момент є величезна прірва в досвіді загострення ножа. Тому саме для новачків, навіть якщо він буде помилятися, то ці помилки не виявляться критичними. Це можуть бути якісь такі косметичні тільки поправки від більш досвідчених, як Гріша сказав, заточників. Погнали. Значить, сьогодні будемо використовувати нове каміння, моделюючи знову-таки ситуацію. Людина прийшла, купила дешеву систему, купила дешеве каміння і прийшла нагострити свій ніж. Ніж на заводському загостренні попрацював по дереву до того ступеня, що сиру деревину, навіть не щільну, він уже різав поганенько. Дивимося тепер на каміння. Значить, що у нас тут є? У мене є 4 дешевих алмазних бланки. У нас що тут є? 120, 240, 400 та 800 по грітності. І у нас є, знову-таки, мабуть, оксид алюмінію і натуральні каміння 1500, 3000, 6 і 10. Я вже, згадуючи твої слова, здогадуюсь, що нам не знадобляться каміння після 3000. Ні. Відкладаємо їх відразу. Бланк зі шкірою. На D2 не знадобиться. Я коли працював, я замочував все. І алмази, і не алмази в воді. Так зроблю і зараз. Дивись, алмаз насправді не обов'язково
Ну, щоб він не пилив. Наскільки я пам'ятаю, ти казав, що якщо працювати на суху алмазом, то він може пилити і... Да, якщо на суху алмазом обдирати, буде сипати з нього цей абразивний пил, і не бажано, щоб він взагалі десь там у тебе в оселі в повітрі був цей алмазний пил. Але вода, ти замочуєш весь алмаз, і тут вже певні моменти зі зручністю. Він весь мокрий, з нього капає. Я беру на алмаз просто таке мастило, наношу. Тобто можна і мастило, можна і воду? Так. Тут питання лише в тому, щоб не утворювався пил, щоб воно все збиралося в суспензію, в якусь таку кашу, яку ти потім можеш прибрати з абразивного каменю, а щоб воно не літало перед тобою, щоб ти не дихав цим. Да. Давай ще скажу пару слів про цю історію, що алмазик, оцей китайський, гальванічний, він, по суті, представляє собою сталеву таку плашку, на яку... Пластину, скажімо. Пластину, да, на яку методом гальваніки нанесено алмазне таке покриття, і вона приклеєна до дерев'яної основи. І цей клей на китайських оцих банках, я б не сказав, що він сильно водостійкий. Тобто занурення його у воду постійне, воно призведе до того, що в тебе досить швидко відлетить ця сталева пластинка від полімерної основи. Тобто краще мастилом нікуди не занурювати, а заливати мастилом? Це ще один момент, через який краще просто нанести мастило і робити це так, а не постійно мочити його в воду. Давай розкажу, як я точив ножі вдома, а ти якісь висновки зробиш. Значить, у мене було дві ситуації. Коли я точив ніж і у мене утворювався заусенець. І коли я точив і не міг дійти до того, щоб він утворився. І тоді я робив наступним чином. Не можу я вивести на заусенець, він не утворюється. Я точив просто тоді на час. Ставив собі таймер, 5 хвилин умовно працюю по одній стороні, перегортаю ніж, 5 хвилин по другій стороні. Бритви в мене не виходило. Проте ножі, пристойного різу, як для кухні, я добивався. Чи робочий це метод, чи завжди треба прагнути за будь-якої ситуації вивести на заусенець? Взагалі заусенець – це практично обов'язкова умова загострення ножа. Якщо в тебе не утворюється заусенець, це дивна історія, ще й на кухонних ножах. Таке може бути або через перекалену сталюку, коли він не утворюється через відсутність в'язкості, як властивості в сталі. Коли ти точиш, вона просто на самому сходженні ріжучої крайки, вона просто осипається. Тобто абразивна дія не загортає таку сталеву хвилю на іншу сторону, а просто відшкрябує, відбиває кусочки сталі, і тоді воно мікроосип така відбувається по всій довжині ріжучої крайки. Таке, коли я помічаю, то це говорить про надмірно загартовану по твердості сталь, коли вона, як кажуть, перекалена. І це дуже погано в плані загострення, ти не можеш його нормально довести до нормального фінішного різу. Тобто так, ти якось формуєш, але ти формуєш, по суті, мікроскол, потім цей мікроскол дрібнішою фракцією стає, потім ще дрібнішою, але все рівно без заусенця практично нереально вивести. Як вирішити цю ситуацію? Це треба підбирати інші каміння? Та як вирішити? Чи ніяк? Це ніяк. Перекалену сталь, можливо, методом абразиву, якщо ти 3000 каменів, ти, можливо, якось і справишся з цим, але мої експерименти нічого не показали якийсь класний рівень. Тому якщо сталь відверто перекалена, осипається на ріжучій крайці, це проблема. І я б навіть не став би з цим возитися. Ще один момент, можливо, пов'язаний з тим, що, може, ти надто гострий кут взяв. Це кухонні ножі були. Тобто, розумієш, чим тупіший кут загострення, тим швидше ти, по суті, вийдеш на заусенець. І чим він гостріший, тим довше ти будеш виводити на цей заусенець. Тим ширше в тебе буде підвод, тим важче буде його опрацьовувати. І, можливо, варто подивитися взагалі або якийсь компактний мікроскоп на ріжучу крайку, де ти взагалі човгаєш. Може, у тебе отакий з заводу підвод, а ти взагалі отак човгаєш, і ти ніяк не можеш дотерти туди до самого сходження ріжучої крайки. Я з маркером це робив, я регулярно замальовував маркером і, здається, працював нормально. А часу витрачав багато. І тому я до такої халтурного такого методу прийшов, щоб щоб ножем можна було працювати, а не точити його цілий день і не вийти на той загусенець. Окей, ми з'ясували, це неправильно. Повертаємося до нашого скіфа. Знову таки, у мене і у будь-якого новачка може виникнути питання, а на який кут його гострити? Свою логіку скажу. Ніж у нас, в першу чергу, це аутдорний, ніж грубий, з достатньо таким товстим обухом. І я б сказав, що аутдорні ножі менше, ніж на 40 градусів точити не потрібно для грубих робіт.
Ну, в цьому логіка є. Я б сказав інакше. Якщо ніж передбачається не тільки як ріжучий інструмент, а ним ще й можна буде щось підрубати, тобто Батонити, якась рубати. навіть мінімальна динаміка, коли ми беремо його там за навершя і там щось підстукуємо, підрубуємо якийсь кущ, да, 40 градусів це мінімум. Все, що гостріше, може досить швидко замнутися або навіть вивернутися тою ріжучою крайкою. Це не є very good. Тому, ну, не знаю, як ти, мабуть, не гострив ще предаторі. Ні. Я вже декілька штук перегострив, і не собі, а людям, які просили це зробити. І всі люди просили саме в 40 градусів цей предатор заточити. Я з цим повністю згоден, і давай будемо гострити його в 40 градусів. 40 градусів. Тепер давай визначимося з камінням, з якого ми почнемо гострити. Так як ріжуча крайка у нас притуплена, але не вбита, мені здається, починати з 120-ї грітності не потрібно. І, в принципі, 120-та грітність на китайських галінічних алмазах, вона дуже агресивна. Вона, по-перше, залишає дуже грубу риску після себе. По-друге, вона не на кожну сталь вона розрахована і не на всякий кут загострення. Може трапитись таке, що якщо сталь тверденька, і ми гостримо її на досить гострий кут, менше 40 градусів, отаким от, ну, надгрубим алмазом, ми можемо просто пошкодити ріжучу крайку, повиривати цим алмазом цілі шматки сталі. Мікросерейтор якийсь зробити. Зробити прям такі, да, серйозні пошкодження. І от шляхом бажання, тобто маючи бажання пришвидшити етап обдирки, формування ріжучої крайки, ми можемо взагалі пошкодити її і навпаки зробити цей процес довшим, тому що потрібно буде відшліфовувати дрібнішим абразивом всі ці пошкодження. Вибач, я починав ножі точити 120-м у себе кухонні, і навіть якийсь був дискомфорт, наче я якоюсь бугристою структурою веду по крайці, і я ніфіга не відчував. Типу, ну, контроль був прям мінімальний. От, 240. Що Норм. В 240 значно краще в цьому плані. Оцей камінь, взагалі, до нього треба ставитись обережно. Це для сокири. Це для грубої, максимально грубої обдирки ножів, на які не покладається якийсь естетичний момент, розумієш? Тобто, ну, наприклад, я цей камінь використовую, коли мені дають там ножі знайомі люди, наприклад, з магазину, де продають м'ясо там, чи якусь рибу. От у них є спектр робочих ножів, які просто мають бути гострими. Типу, це робочий сегмент, його потрібно вкинути, обдерти, якось загострити, щоб він різав класно, але при цьому на них не покладається ідеальний якийсь скальпельний різ, тому що, відповідно, це ніж потокової роботи постійної, і він там може десь бути закинутий, десь хтось його залишить, вкине в якусь там мийку. Тобто, це не наша історія. Ні, це не наша історія. Ми на цей ніж покладаємо трошки інший функціонал і бажано досягти більш делікатної ріжучої крайки. Тому ми цей 120-й відкладаємо, 240-й в цьому плані оптимальніший. Але, дивись, ти от скажеш, момент ти озвучив, що в тебе ніж хоч і був в роботі, але не сильно затуплений, без сколів. Дивись, коли ми перший раз гостримо ніж після заводського загострення, тут не сильно грає роль те, що він без пошкоджень, тому що тобі... Вона все одно груба, да, це загострення? Ти до цього хилиш? Ні, воно просто має нерівномірний кут, його ж точили не на системі, його точили на стрічках. І руки, які тримали цей ніж, вони не під ідеальним одноманітним кутом це робили. Відповідно, перше загострення після заводу, воно, незалежно від того, чи є там сколи, чи нема, воно досить тривале. Тобі після гріндерного цього загострення потрібно заново сформувати свою систему, своє радіусне це загострення. І це досить тривалий часто процес. Тому починаємо з 240-го? Так, мінімум. Так, окей, монтуємо. 240-й. Я думав, чесно тобі скажу, що ми почнемо з 400-го. Ні, ми тут будемо... Але я не враховував якраз оцей момент, про який ти сказав, що нам треба переформовувати. З 400-го ми можемо почати, коли ти вже перед цим загострив цей ніж 40-ет своїм сетом, от так само попрацював, ти запам'ятав, як ти його зафіксував, і ти другий раз його гостриш після свого загострення. Тобто ти вдруге власними руками гостриш ніж, і якщо він не має сколів і заминів, ти можеш починати з 400-го. Тобто з середньої абразивності, тому що ти вже знаєш кут, ти знаєш позиціонування його в системі, і там немає сколів. І ти просто... А коли це заводське загострення, його потрібно, по суті, переформовувати заново. Тобі потрібен грубий абразив, але не надто грубий, щоб ти не повиривав там стелюку кусками. Треба думати, коротше. Так, тут ціла наука. І дивись... Вибачте, я говорив і робив одночасно, і тому зробив це нерівномірно. Отак. Так краще. Тут теж є момент з фіксацією каменів. Воно
Мені здається, що воно Ага, тримається все, не надто все. надійно. Ага. Надто надійно. В тебе тут є пружинка, вона підпружинює. Тобто такий собі ластохвіст. Ага. І по ідеї в тебе має якось рухатися ця частина. Вона рухається чи ні? Чому? Ні. Не А рухається? навіщо її рухати? А ну давай перевіримо. Ні, вона не рухається. Я тобі зараз покажу, як в мене все це влаштовано на Давай хабстині. я поки поставлю, щоб ми Дивись. просто час економили. Візьмемо якийсь борайдік. Дивись, от у мене є руків'я, є така сама система з пружинкою, яка підтискає камінь, є такий самий ластохвіст. Вони, по суті, стандартні. Будь-які ці камені, вони підходять як на хабстон, так і на роксін, і Ну на так, звісно. абсолютно більшість точилок. Але в мене є можливість відрегулювати оцей механізм, Ага. який кріпить камінь. Що це мені дає? От на максимально розтягнутому, на максимальному віддаленні в мене камінь, він якби тримається, але він тут трохи гуляє. Розумієш? І для того, щоб під час загострення в мене фіксація каменя була більш надійною, щоб він не рухався там, я можу ослабити цей гвинт, підтиснути пружину і зафіксувати. В такому положенні, тобто ми стискаємо зрозумів. цю пружину, і вона значно тиск сильніше. збільшується. Так, вона значно сильніше стискає камінь, і от він уже тримається просто мертво. Коли йде мова про якусь високоточне загострення, там, коли прям всі моменти важливі, це потрібно також враховувати. В нашому випадку у нас ніж робочого сегменту, ми хоч і не хочемо його халтурно загострити, хочемо зробити це правильно. Але в даному випадку цей момент, він тут, напевно, ми його не зможемо реалізувати, але він не є критичним. Ми можемо і так гострити. Тобто робочі ножі цілком можна загострювати на такій легкій системі початкового рівня. Ну, воно збалансовано. Ніж відносно в середній категорії і точилка теж не сама дорога. Кутомір. Значить, як це роблю я? За інструкцією, Руіксін каже, що ми розміщуємо. Видно, не видно? Чи видно? Давай я приберу серветки. Давай поставимо. За інструкцією, Руіксін радить ставити кутомір ось на цю площину. І обнуляти його там. Я роблю по-іншому. Я просто різницю вираховую, фіксую, скільки там градусів. Потім, давай, отак я покажу тобі. Так, а навіщо? Дивись, в тебе є кнопочка Zero, ти обнуляєшся тут. Ну можна так. Так вже простіше. Окей. Наскільки. Давай ми зараз, Давай. чекай, ми зробимо як? Ми зараз зафіксуємо наш кут. Так. Ну ось. Угу. Крути його. Я вже сам виставлю. Так. От розумієш, типу, в тебе тут оцей діджитал кутомір, він показує градус і сотку градуса. Угу. А можливості цієї системи, всі ці люфти, мікро якісь ці хитання, вони рідко коли дозволяють тобі виставити прям ідеально 20:00. Тут будь-який рух, він відразу трошечки змінює. Тому похибка там в півградусу, плюс-мінус туди-сюди, я думаю, на практиці ти не відчуєш взагалі. Так, друзі, не вийде показати, тому що у нас міняється кут, коли я перевертаю до вас кутомір. Насправді ми виставили 19,95. Тобто 20 градусів на сторону, 40 градусів загальний кут. Так ти, покажи людям. Зараз воно неправильно показує. Тобто ми вже зафіксували, ми можемо суто кутоміром погратися, поставити сюди, обнулити. Угу. Давай. От. Він зараз показує якусь біліберду, правильно? Да. Ти нажимаєш Zero, чекай. обнуляєш. Так. От. Кладеш камінь сюди, кладеш його сюди і там має показувати щось близько правди. 20,3. Тобто різниця у нас 0,35 градуса. Тут Вийшло. вже все залежить від того, наскільки для вас критична така різниця. Тому що хтось на цьому зациклюється, але люди, які зациклюються на такій дрібній різниці в куту загострення, вони рідко коли використовують Руіксін. Ну так. Цю штуку я використовую як страховочний, як його назвати, не знаю, детальку. Тобто я підтискаю її під... Страховочна деталька. Страховочна деталька, я не знаю. Стопор, так. Да. Дійсно, Жека, дякую. Обмежувач ходу. Обмежувач, так. Да. Так. Не дуже зручно це все робити в такому. Обмежувач, звичайно, у нас нормально не впирається в площину, тому що заважає
Як ось ця штука називається, Гріш? Кажи мені, як ці деталі називаються. Шарова опора. Шарова опора Називаємо. впирається. Але, тим не менш, так чи інакше, Дивись, вона ця річ страхує. взагалі тут не сильно потрібна. Так, вона може знадобитися, якщо у нас в процесі експлуатації послабиться Ось. це різьбове Ось. з'єднання. І оця штука впаде. От якщо вона впаде, це буде, особливо на фініші, це буде боляче. Це боляче, і боляче мені було вже, тому що тут у нас ручний зажим, тут нема ніяких ні прорізів, нічого. Ти зажимаєш вручну, і в процесі загострення воно відкручується. І ти не завжди можеш це І проконтролювати. грубо. ця болячка з відкручуванням, вона, до речі, зустрічається і на хабсонах. Так. Є другий варіант розташування цього стопору. От у тебе один тут знаходиться. Ага. Дивись, ти дивишся, як у тебе, в якому діапазоні працює Так. заточний камінь. Так. Тут він якраз, от, бач, впирається на вістрі Да. ну, по суті, в кінець цієї штанги. Мгм. Тут, десь от в цьому моменті, ти можеш, дай мені ключик, послабити от стопор. І типу, щоб я не вилітав далеко? Так, і ти Ага. можеш отак от зафіксувати. для Ніколи того, щоб цього ти- не робив. Щоб ти навіть, де тут максимально? Ні, тут уже спадає. Тут уже спадає. Да. Зараз ми його адаптуємо. Тобто, я зрозумів. Зрозумів, так? Щоб не доводилося постійно контролювати хоча б оцей виніс сюди, правильно? Я це руками контролюю. Але на початкових етапах непогано, коли в тебе є певний стопор, який фізично не дає тобі вискочити каменем, впасти туди. Ага. Так. І ще б я його трішечки розвернув. Я вже 100 років не гострив на таких системах. І на всякий випадок я отут собі відмічаю. Угу. Я теж так робив, до речі. Отак. Ну, таке страхування. Так. Навчений уже падіннями цієї опори. Мгм. Є певний ще момент з позиціонуванням ножа в заточній, Мгм. в затискачах. Ти маєш провести умовну таку лінію, починаючи тут, де Мгм. знаходиться ось Так. оцієї всієї системи. Отак от іде умовна лінія і довжина, типу, ріжучої крайки з обох боків цієї лінії умовно має Ага. бути однаковою. Тобто не треба завалювати ніж кудись в одну Так. сторону, в іншу. Ну, от до цього я дійшов інтуїтивно. В принципі, не інтуїтивно, а якраз практично, коли або виносив далеко і було незручно точити, або тут впирався і не міг Так, проточити. від цього залежить насправді і рівномірність кута твого загострення, і ширина підводу. Ага. Тобто, може, бачив колись такі ножі, де підвод не одноманітний по ширині, а, наприклад, звужується до вістря, Мгм. або розширяється. Або розширяється, частіше розширяється. Так, це по суті позиціонування. Або Ага. некоректне позиціонування, або так задумувалось. Іноді буває так, що ти гостриш, виходить воно таким чином, і ти кажеш, а так воно і задумувалось. Все. Ну давай твоє мастило. Спробуємо з мастилом. Мастили. Спробуємо з мастилом. Це балістол для загострення, правильно? Саме так. Покажемо. Цей ми пити не будемо, це Мгм. для загострення. Так. Мене досі смішиться той комент під гострою кашею, пам'ятаєш? Хтось написав, де обслуговування ножів. Хтось написав, зайшов подивитись, як же мені обслуговувати свій ніж, а тут два добродія смакують балістол. Точно, точно. Це просто топ коментів. Я навіть не пам'ятаю, що це за каша була Мгм. така. Це Так. про обслуговування. Ну що, поїхали? Пробую. Погнали. Стоп. Ти тиснеш, коли це робиш? Легенько. Наскільки легенько? Ну, типу, бажано, щоб твій ніж під час роботи взагалі Не рухався? не рухався, не прогинався. А ти, коли заходиш на вістря, в тебе видно, як він прям якось туди трошки прогинається. Треба менше тиснути. Ага. Алмаз, він досить агресивний і, ну, типу, то, що ти притискаєш, воно, дивись, воно, типу, не пришвидшить обдирання сталі, але зіграє злий жарт З десь крайкою. там на вістрі, Мгм, так, воно мгм. буде, ну, кут буде неодноманітний. Зрозумів, продовжую. Стій. Ще один момент, коли ти виходиш на вістря, намагайся зберігати положення цієї штанги з каменем. О, чекай, у нас щось тут. Х'юстон, у нас проблема. У нас якесь розбовтування тут в цьому вузлі. Отак от якось воно почало рухатись. Да. Підтягни там.
стоїть. Стоїть. Дивись, коли ти заходиш на вістря, бажано зберігати положення оцієї штанги з затичним каменем і не завалювати її. Тому що одна із помилок затичника, коли він на вістрі отак от трошки завалює. Ну, у мене всі ножі завалені там. От, тоді утворюється ефект, який часто можна побачити саме у новачків після загострення, коли вістря клинка от не на сходженні не гостре, а таке от з таким, чи мікротанто це назвати, чи з таким заокругленням. Оце заокруглення якраз через те, що ти завалюєш на кінці затичний камінь. Бажано цього уникати. Хтось там пальцем притримує, хтось отак от виходить, дивись. Виходить все і зрозуміло. пальцем Давай там спробуй, давай от спробуй. притримується цю історію. Палець, на жаль, один, але ну, давайте зробимо по-людськи. Так, я вже бачу нерівномірність заводської крайки, тому що в місці ближче до руків'я зараз у нас приблизно половина ширини підводу вже переформовується. Далі за середину ми потрапляємо плюс-мінус в заводський підвід. Чекай. А, тут парковки нема в тебе, да? Парковка. Ну, вона у мене є, але ми ж розглядаємо базовий варіант. Тобто те, що людина купить. Ладно, це люфт. Не побороти. Да, ну ми його зараз ніяк не пофіксимо. От ти пройшовся якийсь час, витираєш серветкою і дивишся, що ти там, що ти наробив. Постійний контроль. От, дивись, в тебе... Так, давай промалюємо, може, ні? Що промалюємо? Ну, маркером. Щоб бачити як. Та ні, там навіть видно, ну по рискам видно, де заводська риска, а де твоя. Ну так я ж тільки що прокоментував. Маркером постійно туди васькати не потрібно, тому що ти і так маєш бачити, де ще залишилось заводське загострення, а де вже пішло твоє. Там різниця очевидна по рискам. Так. І постійно потрібно контролити. Ось тут закінчують, от приблизно на середині клинка у нас закінчується ще вихід заводського загострення. Тут ми вже або потрапляємо в нього, або сточили. Скоріше за все, потрапляємо, бо я пройшовся дуже мало. Заусенцем, якщо. Заусенця ще нема. Нема. Дивись, в тебе система з поворотною головою. Потрібно реалізовувати її переваги. Немає у нас немає такої, знаєш, необхідності проточувати повністю одну сторону, потім перегортати і проточувати іншу. Я значно частіше перегортаю, ніж зі сторони на сторону. Без заусенців? 10-20, без заусенців. Навіть на етапі формування ріжучої крайки я роблю 10-20 проходів перегорнув, 10-20 перегорнув. І постійно контролю, тобто чим частіше ти перегортаєш і змінюєш сторону, яку ти працюєш, тим рівномірніше по факту в тебе утворюється цей підвод. Тому що якщо ти з однієї сторони обдер на заусенець, потім перевернув і іншу сторону обдираєш, ти більше металу просто знімеш. Ти можеш просто зайвий метал зняти. А так у тебе він рівномірно цей утвориться плюс-мінус по всій довжині цей заусенець, і ти зупинишся рівно тоді, коли потрібно зупинятися. Якщо ти обдираєш тупо всю сторону в заусенець, а потім перевертаєш і йдеш так само іншу, там важче досягти симетричності підводу. І є вірогідність того, що ти просто проробиш зайву роботу і знімеш зайву сталь. Добре, по скільки проходів тоді робимо? Ну от десь приблизно скільки ти зараз зробив, ну нехай там по 20 умовно. Хтось там рахує ці проходи, хтось ставить собі якийсь там пісочний годинник, знаєш, там якийсь на мінімальну кількість часу. Я все це тримаю в голові і суто візуально. Справді, ну якщо ти постійно контролиш очима ріжучу крайку, ти навряд чи напартачиш. Навіть без таймеру, без рахування цих проходів. Я не рахував, тому давай наступну сторону я зроблю 10 і буду по 10 робити на кожну. Так, тут ми робимо ось так.
Так, проход у нас рахується 1, 2, чи туди-сюди це 1? Ну, туди 1, туди, Ага. назад це вже 2. Якось Окей, так. окей, давай. Ну, я це мав на увазі. Дивитися. І ти працюєш не всією абразивною поверхнею. Тобто довше треба, да? Я просто боюся врізатися весь час, тому і... Ну, да. На досвіді часто люди працюють от ближче до середини каменю, а хто, як на досвіді сказав, на досвіді. без досвіду. Без Точніше, досвіду. новачки часто працюють середньою частиною каменю. Отак от. Вони Ага. бояться вдаритися Ага. з затискачами в ріжучу Так. крайку. Хто більше на досвіді, він вже розуміє. Ну, у нього вже просто м'язова пам'ять, можливо, з'являється, Мгм. чи якесь Ну, таке так, от так. механічне уявлення. Тобто рука вже знає, де потрібно зупинитися. І вони більш вони працюють майже всією поверхнею заточного каменю. На гальванічних алмазах це не так критично, а на різних синтетичних та натуральних каменях утворюється просто сідло. Сідло, Коли ти так. працюєш центральною частиною, вона стирається, нерівномірно зношується і потім. Чим менше потрібно- площа роботи, тим глибше Мгм. і швидше сідло утворюється, правильно? Ну так, звісно. Це ти щойно підстукав пару. Так. Ну, намагаюся Ну, працювати всією площею. І тим самим врізаюся в різальну крайку. Поки що це не сильно страшно. Тому що грубість абразиву, яким ти зараз працюєш, вона компенсується. Все рівно по суті, ти формуєш заново Мгм. грубим чином ріжучу крайку. Якщо ти будеш так стукати на фінішних каменях, ми так далеко не заїдемо. Каша не закінчиться. Мені, от, чесно кажучи, вже здається, що можливо ця каша розтягнеться на 2 випуски. Буде цілий міні-серіал, як Шарп і Соя гострять скіф Предатор на Рольксіні. І потім таке вийде шило в стилі Мори Карвінг. Мгм. Так. Візьми серветку, витри там ту Витираю. грязючку і потрібно вже контролити, що у нас там виходить. Значить, друзі, минулого разу в першому етапі проходів у нас стара різальна крайка закінчувалась приблизно на середині клинка, ось тут. Тепер я бачу, ледь-ледь вона визирає з переформованої крайки. А заусенчик? Ось тут десь. І значно О. вуща. Тобто ми вже майже вийшли на кут. Щас, тут витру. Тобто заводське загострення вже менше проглядається. Так? Ой, там буквально волосинка лишилася ось до першої третини клинка. Отут. Чудово. Тонесенька волосинка. Тут, А звісно, якщо немає. вона заводське загострення саме на самому сходженні, це говорить про те, що він заводу був заточений на менш, на грубіший кут, ніж 40 градусів. На грубіший кут, правильно. Тобто ми зараз нарізаємо Ми вище гостріший почали. кут. Мгм. Да, він там десь був 44, може 45, Так. ти ріжеш його в 40. Перевертаємо. Контроль заусенця – це дуже важлива річ, тому що якщо ти, наприклад, не досяг заусенця по всій довжині ріжучої крайки і Ага. переходиш на наступний камінь, типу субдирки, там, на шліфування, не факт, що ти потім дошліфуєш його до повноцінного заусенця по всій довжині. І буде такий ефект ями, коли в тебе ріжуча крайка, а потім таке воно блистить, а такий, знаєш, шматочок заводського загострення там Так, проскакує. так. Це недопустимо. Але не зараз, поки ми не сформували остаточно наш новий кут, правильно, поки у нас ще проглядається стара крайка, ми все ще формуємо. Наша задача повністю прибрати Так. заводське загострення і заново нарізати там свій кут. Давай зробимо іншим чином. Давай ми цей алмазик звідси знімемо 240-й. Ти колись гострив ельбурами? Ні, але я не знаю, чи буде новачок це робити. Розумієш? Ми ж хотіли базовим якимось камінням це зробити, ні? Новачку буде цікаво подивитися твою реакцію, коли камінь за скільки він коштує? Оцей 100 100 гривень змінюється, 80. змінюється каменем, який в скільки 2-3 тисячі може коштувати. Ельбори це дуже недешева річ, це вже більше до професійного загострення, і тут вже буде таке перше враження в рамках гострої каші. Ми Давай його змащуємо? Ми теж капнемо Давай. трошки. Хоча для ельборів це теж не критично, але ми це зробимо. Ну, так якось і комфортніше працюється, менш звук інший, приємніший, плюс менше осипається. Так. Тобто камінь по ціні скіфа. Мабуть, дорожче.
Ну, я тобі скажу, що для Ельбора такого подібна сталь це, мабуть, десь ближче до нижнього рівня, ну, адекватно припустимих залізяк для роботи. Тобто ним немає сенсу гострити якісь там 8 хром 13, 420-ки, там 12 сандвік. Ельбор для твердо загартованих сталюк. Так, не можна будь-яку загострити, але ну, ти прям відчуваєш кайф від роботи з Ельбором, коли це сталь там, ну, мінімум 58-59, таке щось. Знаєш, яка різниця? Коли алмазиком працював, таке враження, що ти от взяв якийсь щебінь і по асфальту треш. А коли ельбором проходиш, таке враження, що ти крутиш якийсь механізм з масивними шестернями, добре змазаними. Типу, оцей масивний такий металевий механізм, і він ідеально працює. От таке якесь враження. Комфортніше. І він буде частіше знімати. Тут парадоксальна ситуація. Він буде швидше знімати сталь, частіше. Тобі буде легше контролити це, і він залишатиме м'якішу риску, ніж цей гальванічний алмаз. Тобто після ельбору потім і шліфувати буде легше, швидше. Давай ти вже доб'єш ельборчиком, Давай. бо у нас час обмежений. От починається. Дивись, ситуація. чим ближче ти виходиш на заусенець, тим є сенс частіше перегортати ніж. Зроби там по 5 проходів, перегорнув, зробив 5, перегорнув. І постійно контролиш ріжучу крайку, контролиш заусенець. Щоб ти вчасно зупинився, коли у тебе буде рівномірний, симетричний підвод по всій довжині РК, і відповідно буде заусенець по всій довжині. Як тільки це станеться, ти зупиняєшся. Далі немає сенсу грубим абразивом працювати. На даному етапі у мене таке враження, що тут трошечки заусенець у нас уже був, але тут ще у нас не вибрана старий підвод. Тут може, дивись, як статися. Якщо ти почнеш працювати в цій зоні, тобто там залишиш спокою і почнеш працювати ближче до руків'я, в тебе може сформуватися якраз таки нерівномірний підвод. Там, де біля руків'я він широкий, там багато ти попрацював, а потім він отак от звужається і йде далі вущий. Тому все одно працюємо по всій крайці. Да. Працюємо рівномірно по всій довжині. Ти не витер. Витри грязюку і візуально проконтролюй. Так я ж пройшов буквально один раз. Ти перед цим, здається, не проконтролив. Чи було? Перегорни ніж. На тій стороні. От уже можна, дивись, уже можна якось... Тут нема парковки. Щас, підожди. Що ти хочеш, щоб я перевернув його і... Да. Коли він чистий, на цьому етапі, коли він у тебе витертий чистий, декілька разів перегорни і оціни симетричність, що в тебе з однієї сторони, що з іншої. Це дасть тобі розуміння, де треба більше обдерти, де менше. Де, вивести в симетрію, розумієш? В симетрію ми виводимо, по суті, кількістю проходів. Якщо з іншої сторони підвод утворюється ширший, то, відповідно, в іншу сторону потрібно більше пройти, щоб скомпенсувати оцю асиметрію. Так. Дивна ситуація. Тут у нас підвод ширший, але тут ще видно заводську крайку, а там не видно. Так, оце складність, про яку ти казав. Це коли ти заводське загострення заново формуєш своєю... тобто, не так. Коли ти заводське загострення перегострюєш на своїй системі. От фігня в тому, що в тебе тут фіксований кут. В тебе з обох боків 20 градусів від каменя до клинка. А коли це гострилося на заводі на стрічках, кут був з однієї сторони один, а з іншої, коли взяли в іншу сторону, почали стрічками вести, зовсім інший. І, відповідно, практично ніколи не буває так, що ти береш ніж на заводському загостренні і в тебе от ідеально камінь потрапляє в один підвод, потім ти перегортаєш, він потрапляє в інший. Це 1 на 1000 такий ніж буде. Як правило, в тебе може попасти один, або бути близьким до заводського, а потім ти перегортаєш і в тебе від каменя до РК отака різниця. І ти починаєш там прям потіти. Тобі потрібно дуже багато зняти сталі з однієї сторони, а з іншої значно менше. Оця от асиметрія пов'язана з тим, що його гострили там на руках. І, відповідно, заводський кут загострення, він не от ідеально такий, а він, грубо кажучи, асиметричний. А тобі цю асиметрію потрібно вивести руками в симетричність. Отака складність. Так, але щоб нам забрати ось цю заводську крайку, тоді виходить, нам зі сторони вущого підводу треба стачувати її чи ні? Якщо там, вочевидь, з однієї сторони
менший підвод, там потрібно більше пройтися. Ну так. Ну тут менше. От проходиться там. З того боку, де підвод вущий, ти проходишся, але по всій довжині. Ага, бачиш? От що значить брак досвіду. Забуваєш якісь важливі моменти, про які начебто щойно говорив. Так. Що там? Ну, мені здається, що ближче до вістря заусенець більший. Тут він теж є, але мені здається менший. Так, Це не страшно. перегорнемо, глянемо. Головне, щоб він там був. Так, все ще у нас видно, заводську крайку. Тут не видно. Ось може бути така ситуація, що у тебе спочатку утвориться заусенець по всій довжині, з однієї сторони, Так. але в тебе на цьому етапі все ще буде видно заводське загострення і буде несиметричний підвод. От незважаючи на те, що в тебе вже є заусенець по всій довжині, ми не переходимо на інший камінь. Ми тепер добиваємось, щоб у нас помимо цього класного заусенця по всій довжині ще був симетричний підвод і щоб не було видно заводського загострення. Він може утворюватись, ти розумієш, з однієї сторони, але коли ти перегортаєш, ти там точиш, він з іншої сторони ще не утворюється, бо там ще видно завод. Тому продовжуємо на більш вущій стороні підводу. Правильно? Да. Зараз працюємо вже на симетрію. Чекай. Тут уже багато бруду. Я б його... отак Серйозно? от. Да. Нічого собі. Я навпаки думав, що це добре. Ні? Що утворюється ця суспензія. За моїми спостереженнями, ну я Чи частіше це витираю. стосується тільки Ельбора, чи взагалі всього каміння? Ну, я цей бруд витираю частіше. Ага, все, окей. Можливо, існують якісь різні думки, я його прибираю, мені просто не подобається. Особливо на фінішних каменях, та й на шліфувальних. Коли ти працюєш і в тебе забагато цієї каші чорної утворюється, вона мені особисто заважає. Мені здається, вона трохи некоректно працює в плані знімання металу. Окей. Так. Дивись, такий момент, якщо я бачу, я запам'ятав приблизно ширину того підводу і розумію, що на даному етапі у мене цей все ще вущий. Чи варто все одно контролити і перегортати, дивитися? В залежності від того, наскільки серйозна різниця. Ага. Якщо різниця не серйозна там в ширині того підводу, То треба. ти перегортаєш і працюєш обидві сторони. Якщо там різниця умовно в 2 рази, ні, то її потрібно добивати вузький, щоб він плюс-мінус вирівнявся з отим іншим, і потім перегортати. Окей. Я прям відчуваю, як хтось із досвідчених заточників це все дивиться, і в нього там просто пати на собі рве. Блін, та скільки можна? Дайте мені цей скіф, цей ельбор, зараз я обдеру його за 10 хвилин. Типу, ви мусолите півкаші лише цю обдирку. Але не всі ж такі досвідчені, як ви. Наберіться терпіння. Багато новачків це дивиться, і їм важливо якраз таки почути, побачити всі тонкощі, всі моменти, пов'язані з кожним етапом загострення. Тому що профі, вони працюють значно швидше, ніж це зараз ми
Так. з шарпом. Мені потрібен маркер. Я тут один момент не розумію, я хочу його проконтролити. Ось в цьому місці. Чи я просто не помітив? А що там? Яма? Ні, мені здається, що я не помітив заводську крайку. А зараз я її помітив, що вона там все ще є. Мені здавалося, що її немає. Тому зараз пройдемось. Ага. Це те, про що ти казав, Гріша. Тобто у нас дзеркальна ситуація. В даному випадку заводська крайка у нас лишилася ближче до обуха, бачиш, чорне. А тут у нас ситуація зворотня. Заводська крайка. Да. Я бачу. Оце ж ця несиметричність, про яку ти казав. Це може взагалі бути пов'язано з несиметричністю спуска, таке іноді теж трапляється на ножах, а може бути пов'язано з несиметричністю заводського загострення. Те трохи люфтить. Тут заусенчик по всій довжині. З заусенцем все в порядку. Єдине, що в тебе з цієї сторони, отак от ця волосинка заводського загострення, от її потрібно повністю здихатись, її потрібно обдерти. А ну, іншу сторону покажи. Ну, ми близькі до завершення стадії обдирки. Ця сторона вже геть хороша. Вістря ти зберіг, це кльово. Тобто я тобі вчасно сказав, не завалювати камінь, і в тебе нема заокруглення на вістрі. Воно агресивне, воно колюче, воно класно чіпляє шкіру. Нам потрібно тепер от шляхом частої зміни положення ножа. Все одно проходимося по всій крайці. По всій крайці. Якщо ти почнеш працювати тут, у тебе буде тут ширший підвод, тут він залишиться таким самим. На шліфуванні ти це не компенсуєш. І загалом обдирочним камнем треба проходити від початку і до кінця. Роби по 5 проходів і перегортай ніж. Добре. Зробив 5, перегорнув, Добре. 5, перегорнув. Погнали. Так ти виведеш симетрію. Друзі, це до питання того, чому так довго мені не нагострили ніж. Тому що в моєму випадку брак досвіду, а в Грішиному випадку кількість замовлень і час, який він витрачає на кожне з них. Розумієш, багато заточників от за цей період повномасштабної війни з Росією перестали займатися заточним ремеслом. Багато хто пішов воювати. І, по-перше, кількість цих професійних заточників зменшилась, а з'явилась кількість починаючих, велика кількість, тому що запит є. Багато хто починає цим цікавитись, пробувати і брати якісь ножі на загострення. Робота на дому. Така ситуація, да. І в мене взагалі ситуація патова. Я вам по секрету скажу, що я, мабуть... 350 ізотехи більше не приймає. Це само собою. А по-друге, я, мабуть, візьму якісь канікули по загостренню, бо воно, типу, вже цей хрест надто важкий. І, ну, типу, я розумію, що я по цей час можу використати більш ефективно. Тому, народ, підключайтесь, освоїте це ремесло. Потік ножів, який от йде на загострення, він якийсь невичерпний. Таке враження, що його тільки більше і більше і більше пакетами ці ножі до нас заносяться. І загалом якось так. Це аж досить важко вже. А так як часу небагато, я продовжую. З твого дозволу. Знаєш, що я подумав, Гріш? Мені щось здалося, що ти мені хочеш подарувати цей ельбор. Я жартую. Але, ну, повірте, навіть в моїх недосвідчених руках різницю в роботі я відчуваю солідно. Він наче прилипає до сталі. Слухай, от та штука, вона наче відскакує. От я зрозумів, вона наче відскакує. Тобі треба трошечки контролювати сильніше. А це наче прилипає, наче якийсь мінімальний такий магнітний. Магнітик, скажи. Якщо ти прямо зараз захопишся цим і тобі от потрібен буде цей ельбор, я тобі запросто його віддам, тому що, як я вже казав, я хочу трошки відпочити. Якщо тобі треба, я тобі всю цю... Ну, уяви, це такий процес кожен вечір. Нема дурних. Тобі ще, ну, щоб ти прям відчув, от як мені воно, я тобі ще можу дитину, знаєш, от 3 років на шию. У мене 6 років, повір. І вона сидить на шиї, коли ти точиш ножі? Вона просто сидить на шиї. Проте я не можу сказати, що мені це не подобається, але часом це заважає працювати. Ти як в тому анекдоті. То ти не жалкуєш, не можна жалкувати. Ой, блін.
Завалив трохи. Але один раз, як то кажуть, Не рахується, не рахується. як каже Андрій Шарп. І не всі його в цьому підтримують. Ріша. Тобто, тобі одного вистачило? Як це можна? Як ви вже помітили, це досить медитативний процес. Андрій точить ніж, він робить проход за проходом. Багато в чому він вже зрозумів, що я від нього хочу, і просто робить оцю монотонну роботу. А чим далі цей процес затягується, тим більше я просто сиджу і мовчки дивлюсь в контролі, щоб він все робив правильно. У нас виникла ідея, так як уже видно, що це буде відео на 2 частини розтягнуте. Напишіть в коментах. Дай паузу якусь. Напишіть в коментах питання, які б ви хотіли задати сюди в студію гострої каші. Можливо, це буде стосуватися загострення, можливо, чогось іншого. І найбільш цікавіші питання з цього списку ми собі десь зафіксуємо, придумуємо на них відповідь. І коли буде друга частина заточної каші, в цих незручних паузах, коли Андрій точить завзято, а я сиджу просто дивлюсь за процесом точіння, я буду зачитувати ці питання і давати разом з Андрієм на них відповіді. Я думаю, так буде цікавіше. Інформативний буст такий буде. Уяви собі. Дійсно, це така собі медитація. Багато хто вмикає музику, коли гострить ножі, багато хто кіно якесь або подкаст. Можливо, навіть гостру кашу хтось дивиться, коли гострить свій ножик. Гострить ніж під гостру кашу. Непогано. Власне, цим я зараз і займаюся. Гострю ніж під гостру кашу. А дійсно. Якщо він в результаті буде тупим, це ніж. Ріж. Ми тоді не будемо випускати цю гостру кашу. Я розумію. Так що там? Декілька десятків тисяч людей в очікуванні, коли ж уже у нас з'явиться симетрія ріжучої крайки на ножі Скіф Предатор. Я все ще бачу тут стару різальну крайку, але вона звузилася вже до 1 сантиметра. І це, мабуть, непогано, це означає те, що я роблю все потихеньку. Так. Для ножа це непогано. Для хронометража це погано, для ножа це непогано. Мені наразі здається, що його на заводі зробили від початку і до кінця швидше, ніж зараз ми його обдираємо цим отельбором 80. Вибачте, ми ж новачки, правильно? Тому так. Так, контроль, щоб у тебе нічого не розкручувалось, щоб не було зайвих люфтів. Буває так, що система підступно десь ослаблюється по різьбовому з'єднанні, і в тебе змінюється налаштування. Було. І ти можеш, якийсь час не контролити ріжучу крайку, далі обдирати, а потім усвідомити, що в якийсь час у тебе змінився кут, воно трошки просіло по штанзі, і ти там не в 40 гостриш, а в 34. І такий утворюється в тебе такий гвинт. Я таке зробив вже. Пропеллер такий, утворюється. Це дуже важливо. Так. Глядачі в нашому актовому залі вже встають і збираються виходити, але... Будь ласка, приберіть після себе ті всі упаковочки від попкорну, зберіть в мішечок і будьте ласкаві, заберіть з собою. Але ми віримо в наших YouTube-глядачів, які ніколи цього не зроблять, а додивляться гостру кашу до кінця. Хтось цілується на задніх сидіннях, на задніх рядах. Я вже просто фантазую. Євгене, перестань цілуватися сам з собою. Тим паче поза кадром. Глядачі цього не оцінять. Так. А я вийшов, гостра каша Майстра знімалася десь реально в театрі в якомусь. Знав я один такий YouTube-проект, він закінчився погано. Тоді не будемо повторювати гіркий досвід. Згоден. Та я подивлюсь, що ти там наточив. Це потрібно було стрім якийсь робити. Скажи. Шарп точить ніж 6 годин. Народ, напишіть в коментах, якщо ви хотіли бачити подібний стрім. І взагалі, чи формат стріму вам цікавий.
Ми вже кілька разів підходили до цього питання впритул. І якось досі не реалізували. Так. Хоча, якщо взяти якийсь, я не знаю, унікальний ніж, загострити його в форматі стріму разом, типу, якось, ну не знаю, або ти це будеш робити, чи я, Сандрін на 74. якийсь Сандрін. З Ні, я мав карбіду на увазі, вольфраму. щоб типу додати якоїсь унікальності, щоб потім цей ніж розіграти там під якийсь збір. Що думаєш? Ну, взяти колекційний ніж, Можливо. щоб, розумієш, щоб тут була така фішка, що і ніж колекційний, і загострення на ньому колекційне, тому що це загострення стріма гострої каші. Це непогана ідея. Це- Напишіть, що ви про це думаєте, поки я тут трохи змухлював і зробив більше проходів, бо я вже починаю втомлюватись. А це неприпустимо при загостренні ножів, правильно? Жодного. Сенсеї. Звісно. Якщо ти втомився, ну зроби паузу, не поточи якийсь Абсолютно. час. Абсолютно. Так, ану, спробуй. Є тут щось. Завусенчик порядочний, завусенчик мені подобається. Але бачиш, отут ще не вибралося. Угу. Цей нюансик нас трошки. Так, я знаю, куди я подзвоню, на який завод я подзвоню, щоб спитати, що у них там зі стрічками і з руками. Тримай. Тримаю. Потримай, я подивлюсь, що тут. Так, чекай. Угу. Бачиш, там Мгм. трішки лишилося. Ні, ну це на загальну буде, ну що ти. Я розумію. Ну, в цілому, оце скільки ми знімаємо гостру кашу, ми майже завершили процес формування власної ріжучої крайки. Мгм. Але симетричність ще не ідеальна, і тут досі от проглядається ріжуча крайка. Тут у тебе ширший підвод, це Ага. видно, прям такий Так, тут ширше. широченький. І він рівніший тут. І до він речі. рівніший. Тут він вже майже завершений. От плюс-мінус так він виглядає на фініші обдирки. Тут потрібно пройтися. От попрацюй зараз на цій стороні. Ага. Зроби підходів 10, а потім Ну, подивись давай. симетрію. Може навіть 15. І камінь. Він, здається, в тебе вже захизаний. Це сильно? Ну, да, я прибрав. Давай би. покажемо на камеру. Оце вже сильно Григорій вважає, що він буде. На думку Григорія Сої, оцю от каку можна звідси прибрати. Так, не придушуй мені кут. Не придушую. Тиснеш. Наголошую, що ваша думка може відрізнятись, і ви про це обов'язково напишете в коментах. Можливо, хтось от з заточною кашею гострить. Ну, мені подобається, коли воно чистим абразивним зерном працює з клинком, а не коли між цим ельборовим зерном і клинком є якась брудна каша. Мені це якось не сильно. У нас гостра, вона не Вона брудна. має бути гостра. Так, Гостра каша 15. Точіння. Як тобі взагалі точити в кадрі? Норм? Ну, спочатку я трошки хвилювався, тепер я втягнувся, тому що робота монотонна, медитативна, як ти кажеш. І якщо не відволікатися, то можна навіть невмілими руками робити це досить акуратно і отримувати навіть від цього задоволення. Намагайся не стукати. Так. Це я просто говорю і відповідно. Я теж сприймаю це як певну медитацію, і мені особисто більше подобається, коли ніхто не зависає там над тобою, не дивиться, як ти точиш. Віддалі точити наодинці, без зайвих свідків. Але коли ти людина сімейна, Дякую, поточив. рідко виходить нормально поточити, коли ніхто на тебе не палить. Хтось бігає біля тебе. Але розумієш, це не зовсім безпечно, коли ти точиш і хтось там. Коли ти людина сімейна, треба навчитися поточити швидко, тому що часу в тебе якби Абсолютно небагато. вірно. Швидке точіння це якраз таки одна із запорук сімейного щастя. Хто зрозумів, той зрозумів, друзі. Хто сімейний, той не холостий, як то кажуть у нас в колективі. В тебе прям такі перли полізли. Медитація, вона розкриває Розумію? твої чакри. Так часто буває. От, ну, сів, поточив і якось легше на душі стало. Якісь нові думки з'явились. Щось. Під іншим кутом подивився на ситуацію. Після точіння світ сприймається дещо інакше. Позитивніше трохи, не знаю.
Я відчуваю запах цього напалму, і він мені подобається. Отак, от прямо на ваших очах Андрій Шарп від просто ведучого якоїсь там гострої каші стає заточником справжнім. Подай серветку, будь ласка. Заточником або загострювальником. Можна так сказати? Чи це якось... Загострювальником. Загострювальник. Ні, заточник якось краще. Заточник якось звучить. Кумедніше, не знаю. Ага, А заточник з серветкою це ще кумедніше. згоден. Яке точіння без серветки, врешті-решт. Тим паче швидке. Так. Проходимося тут. Мені здається, я плюс-мінус по ширині вже наближаюся до якоїсь симетрії, але все одно тут він нерівномірний. Зараза, ладно. Ну, дивись, тут лише на око потрібно орієнтуватися. Тобто кількістю проходів і частотою цього обертання ножа ти виводиш його в симетрію. Угу. Ну, на цьому етапі потрібно вже частенько перевертати, частенько контролити. Роблю по 4. А як там твій заточний кубик? Прекрасно. Я вже освоїв загострювання сокири. Мені це дуже подобається. По-перше, коли ти точиш заточним кубиком, тебе ніхто не смикає. Тому що тебе сприймають... Як людина, яка точить заточним кубиком. Ну, приблизно так, приблизно так. І це має певні переваги, скажімо, м'яко. Це, знаєш, це, мабуть, як штани в шкарпетку заправляти, да? Це щось подібне? Схоже. Теж зайвий раз питань складних тобі не ставлять. Користуйтесь цим лайфхаком, поки ми. Цікаво, якби оці два каменя в судочку могли розмовляти, що б вони нам сказали? Так, друзі, це знають навіть новачки, що надовго замочувати каміння в воді не варто. Я їх дістану, вочевидь, до них сьогодні діло не дійде. Так. Я не впевнений, що вони взагалі нам 3000, 1500. Це ти оптиміст. Ні, ну 1500 хоча б, ні? Ну, це плюс-мінус. Ну, 3000. Ну, Окей. хто знає. На даному етапі важко сказати, коли ми зупинимося з цим процесом. Може, ми так захопимося, що взагалі підемо сюди і 3000-ним, і 8000-ним. Ну, у нас до десятки є. Так У що, нас? друзі, наступні 8 Ти забув, де ми гострих каш. працюємо? Ендрю, ми в офісі компанії Ібіс. Ми можемо зараз будь-який камінь, хоч 30 тисяч нарішати. Скільки там у нас на Ніва є? 30-ка, да? Щось таке є. Уяви собі, який Скло. нечуваний випадок просто. Скло плаче. Скло, здається, близько 6 тисяч гривень. Поверхня скла. Тобто, це значно крутіше. Ці камені ми теж відкладаємо. Насправді їх не потрібно надовго замочувати, тому що, знову ж таки, цей клей, який фіксує абразивний камінь до плашки, до бланку цього, він руйнується, коли ми довго тримаємо його в воді. І потім у нас камінь окремо, а все інше окремо. Бачиш, я орієнтувався на свій час загострення. Мені, не поспішаючи, під музичку, під чайок, загострити предатор з заводу на 40 градусів – це якраз таки десь година часу. Трохи більше, трохи менше, але так як у нас тут інструктаж з усіма коментарями, уточненнями, ми часто зупиняємось на те, щоб щось пояснити, тому, відповідно, таймінг розтягнувся. Друзі, не забувайте, що дивитися завжди легше, ніж працювати. От ви зараз додивитесь цю гостру кашу, а я піду вирівнювати сідло на Грішиному камні. Ні. Не все так погано. Ні, ельборд дуже зносостійкий, якщо вже про це мова йде. Я ним дуже часто працюю і на різних там, ну, як правило, це сталі більше 60 роквелів. І коли ти на таких твердих залізяках там грубо утворюєш ріжучу крайку, потоково просто, ніж за ножем, і не один рік, і йому зносу немає, розумієш? Це в цьому плані дуже класна штука, це ельборд. Але Андрій правильно каже. От ви зараз додивитесь цю гостру кашу, розімнете свої пальчики і захочете написати
якийсь комент, що щось тут не так в проходах, щось не так з контролем, щось не так з системою, з камінням, і з самим Андрієм. Згадайте, як ви гострили свій там 5-й, 6-й, 10-й ніж. Наскільки все це було ідеально. Так, Давай гляну, що ти там наточив. давай. Шеф-контроль. Ну, тут, типа. Вже така серветка беушна. Такс. Угу. Виглядає непогано. Єдине, що мені здається, трошечки мене в симетрії. Тут вище, да, трохи? Да, от Мгм, сфокусуйся бачу. на цьому підводі, а тепер подивись Да, на да. цей. Ні, ну тут набагато краща ситуація. Да? Тут рівніший він якийсь по ширині. Чи ні? Ну, не ідеально. Я б пройшовся б тут, підходів 5, Угу. і пройшовся б. Ні, тут би не чіпав уже. Угу. Тут би не чіпав, я пройшовся. Зробив підходів. От в цьому діапазоні зробив проходів 6-7. Ага. Отак от. Окей, давай. І ми його вирівняємо вже. Окей. Як ви вже зрозуміли, ситуація з загостренням пішла трохи не по плану. Ми думали, це буде швидше. І зараз ми розуміємо, що і ми, і ви забезпечені гострою кашею, мабуть, на цілий рік вперед. Тому що якщо ми будемо на кожен камінь витрачати цілу серію гострої каші, от, це, по-перше, ми без роботи не залишимося, по-друге, вам буде що дивитися і під що медитувати. Наразі оцей скіф-предатор, яким Андрій рубав свої кущі десь на дачі, ми заново переформували на ньому ріжучу крайку. От зараз він доточить, я думаю, ми будемо на цьому зупинятися. Тобто, Один пройдусь? Чи не треба? та проводь, да. Зараз ми на ньому сформували ріжучу крайку в 40 градусів, 80-м ельборчиком. І, по суті, формування вже завершено. Оцю от грубу обдирку ми зробили, заново сформували. Він симетричний, у нас стабільний завусенець по всій довжині ріжучої крайки. Не лякайтесь, що це так довго. Без камери і в більш досвідчених руках цей процес займає, може, хвилин 15, плюс-мінус туди-сюди. Так як ми знімаємо з усіма поясненнями цілу гостру кашу про це, відповідно, як ви розумієте, цей процес значно розтягнувся. Плюс Андрій відразу сказав, що він не 1000 ножів перед цим загострив. Так. Тому Приблизно що маємо, то десяток. маємо. І то були кухонники. Всі крім одного. В наступній гострій каші ми спробуємо довести це діло до кінця, але не факт, що вийде. Ми почнемо його шліфувати, а потім, дивлячись, як піде процес, будемо переходити до фінішу. Якщо це буде повільно, ми встигнемо шліфування. Якщо процес піде швидше і у нас буде трошки більше часу, ми захопимо в наступній серії і шліфування, і полірування з фінішною доводкою. Так. І закінчимо цей проєкт. Якось так це буде далі. Якось там підписуйтесь, не знаю, не розбігайтесь, ставте лайки, слідкуйте за новинами. І не бійтеся дешевих заточних систем базового рівня для новачків. Тому що, бачите, я ніж не зіпсував. Правда, у мене бос є, а у вас нема. В цьому сетапі найдорожчий це, по-моєму, цей камінь. Він дорожчий за все, що тут є. Добре, народ. Будемо прощатись. Дякуємо, що додивились. Гострих ножів, гострих вражень. До зустрічі в наступній гострій каші. Па-па.